viel Interesse für relaxed music. Мене дуже цікавить сучасна так звана релакс-музика, так само як і New Age або Light Age. Легка, романтична, спокійна, справжня європейська музика, під яку так приємно відпочити. Щодо мого костюму, то він є виявом солідарності з індіанським народом, зокрема з індіанськими музикантами. Крім того, пончо дуже практичне. На жаль, сьогодні надто гаряче. Thank you.
Я багато подорожую, і Україна є 57-ю країною, в якій я маю приємність побувати. Я чув, що тут відбувається багато фестивалів, і мене дуже тішить, що я єдиний представник Німеччини на вашому святі. У вас хороша привітна публіка, що дуже приємно.